Радіотехнічні війська несуть чергування 24/7. При виявленні або отриманні оповіщення про засоби повітряного нападу противника радіотехнічний батальйон приводиться в вищі ступені бойової готовності, включаються додаткові радіолокаційні станції, які рознесені в декількох областях України. При виявленні негайно надаю доповідь та здійснюю забезпечення бойової інформацією тактичної авіації та зенітно-ракетних військ. В радіотехнічних військах на рівні з чоловіками також проходять службу військовослужбовці-жінки, які добросовісно виконують поставлені бойові та спеціальні завдання 24/7. Щоденно ми заступаємо на бойове чергування. Наша робота заключається в своєчасному виявленні повітряного противника. От зараз у нас все спокійно, а бувають такі дні, коли весь індикатор повністю червоний. Від того, наскільки швидко ви там інформацію, залежить результат бойової роботи нашої авіації та ППО. За час повномасштабного вторгнення радіотехнічним батальйоном були виявлені різні класи засобів повітряного нападу, починаючи від дронів камікадзе-шахет, які летять на гранично-малих висотах з малою ПР та з малою швидкістю, до швидкісних крилатих ракет, але одним із найскладніших є виявлення балістичних ракет типу «Кінжал», які рухаються на великих висотах з високою швидкістю більше 7 тисяч кілометрів на годину. Крилаті ракети типу Х-101, Х-555, Х-55 противник запускає з акваторії Каспійського моря, які рухаються по різним маршрутам, або з південно-східного напрямку, або вони піднімаються на північ і заходять з північно-східного напрямку, постійно змінюють маршрути руху та висоти польоту цілей. Дрони камікадзе типу Шахет-136 або Шахет-131, які ворог запускає з аеродрому Приморсь-Ахтарський, і вони в нашу зону відповідальності заходять з південно-східного напрямку. Маршрути руху противника змінюються щодоби. В повітряний простір України він з одних і тих же самих точок проходить, але рух постійно змінюється. Не сильно, але на 10-15 кілометрів маршрути руху змінюють. Це рухома трикоординатна станція кругового огляду сантиметрового діапазону хвиль для виявлення координат повітряних цілей в зоні виявлення даної станції. Зараз ми пройдемо всередину, я покажу, як відбувається процес видачі цілей. Ми знаходимося зараз в індикаторній частині станції. Тут знаходиться два робочих місця, з яких оператор проводить щитування і видачі радіолокаційної інформації на командний пункт радіотехнічного батальйону. Ми можемо спостерігати відмітки від цілей у вигляді зелених точок із їхніми параметрами – координатами, дальністю, висотою. На даний момент в повітрі немає повітряних цілей, тому зараз ми спостерігаємо відмітки від місцевих предметів, в тому числі від метеоутворень. Все в основному хмари в ближній зоні. Вчора ми працювали по готовності, по шахідам у нічний час. Через нашу зону відповідальності пролітало 3 безпілотники ворожих. Радіолокаційна інформація по даним цілям була видана на командний пункт тактичної авіації, після чого, по даним координатам, всі цілі були знищені.
18 листопада минулого року заступила на чергування і прозвучала тривога повітряна. Ми почали виявляти зі сходу перші ракети. Було страшно, але розумієш, що нікуди не дінешся. Просто сидиш, ждеш, коли воно це швидше закінчиться, і щоб побільше їх збили, щоб вони не долетіли до свого пункту призначення. Були тоді збиття ракет, і ми раділи. Тоді такі емоції були просто непередаваємі. Стаж служби моєї 5 років. Прийшла в армію молода. А до цього навчалася в університеті, не військовому. Батько мій теж військовий. Він в минулому ППОшник. Служив в ЗРВ. Зараз він в складі тероборони служить. Я працюю в РТВ. Ми забезпечуємо ЗРВ інформацією про повітряні цілі, а наречений мій в авіації. Отак ми втрьох є представниками основних родів повітряних сил. Я пишаюся своїми військовослужбовцями, які бездоганно виконують свої обов'язки і, дивлячись в екрани радіолокаційних станцій, бачачи, як ракети летять в їхньому напрямку, але вони не залишають свої робочі місця і до останнього виконують поставлені бойові спеціальні завдання. Радіотехнічні війська – це той рід повітряних сил, який не дуже видно і багато про нього хто не знає. Але саме наш рід є основним для виявлення та повіщення. Я особисто пишаюсь всім своїм особовим складом, який 24/7 виконує поставлені бойові завдання. Хочу подякувати за їхню ратну працю. Привітати з Днем радіотехнічних військ та побажати, саме головне, це міцного здоров'я, добробуту в їхніх сім'ях, а також мирне небо нам над головою, міцної української землі під ногами.